Екстрена медицина в Україні могла би стати по-справжньому екстреною, якби у нас існував парк вертольотів, здатний здійнятися небо заради порятунку життя будь-якої миті. Та поки в Україні санавіація розвинена дуже слабко. Але світ не стоїть на місці і вже дуже близькі до запровадження авіатаксі, що працюватиме за принципом Убера. Тобто ви зможете телефоном викликати гвинтокрили, він сяде там, де вам потрібно. З останньої вертольотної міжнародної виставки в Сполучених Штатах з Атланти репортаж Андрія Гетьмана. Норвезька берегова охорона висаджується на круїзному лайнері, що зазнає катастрофи під час шторму. Попри пориви вітру, на лебідці спускають рятувальника. Він прив'язує пасажира і його піднімають на гвинтокрил. Таким чином, із 1300 людей, що були на борту, ніхто не загинув. Ось так працює спеціальна лебідка. Оператор натискає кнопку і трос одразу піднімається. Максимальна довжина кабеля – 90 метрів. Все має працювати легко. Оператор має думати лише про вітер і коливання, а не про роботу кабеля. Але для цього команда має довго тренуватися. Не уявляють свої роботи без гелікоптерів і медики скандинавських країн. Там лікарям потрібно долати великі відстані, і повітряні машини заощаджують час. Один пацієнт поділився зі мною. Я вас не пам'ятаю, бо був непритомним після серцевого нападу. Ви врятували мене, і моя родина вам вдячна. Але сучасні гелікоптери здатні працювати і за повної темряви. Завдяки шоломам нічного бачення і пілот, і рятувальники можуть приземлятися практично на будь-якій рівній поверхні. Тепер уже не потрібні облаштовані майданчики, все як у день, але не лише медики, але й військові використовують такі шоломи. Армія США зацікавлена також у кулеметах. Новітні розробки створюють справжню вогняну стіну. Саме підтримка піхоти з гелікоптерів у наш час – основа військових операцій. Завдяки цим технологіям ми змінюємо поле бою. На кулеметі є LCD-дисплей, що показує залишок патронів. Боєць не думає про те, чи вистачить йому набоїв. Для армії США розробляють принципово новий гелікоптер. На хвості немає гвинтів. Це компенсується спеціальними соплами і вентиляторами. За рахунок цього машина літатиме зі швидкістю 300 кілометрів за годину. У нашому проєкті ми робимо гелікоптер ще швидшим і ефективнішим. Для цього ми взяли кращі технології від літаків. Принципи виробництва гелікоптерів не змінюються вже десятиліттями. Водночас провідні виробники мають новаторські ідеї об'єднати гвинтокрили та літаки. Нові машини літатимуть над мегаполісами вже через 5-10 років. Ось так виглядає таксі майбутнього. Злітає як гелікоптер, а потім завдяки поворотним гвинтам це вже літак. Нині триває сертифікація, тож машиною керує пілот, але вже незабаром польот буде повністю автоматичним. Це як Uber. Зараз ви викликаєте автомобіль, а скоро до вас прилетить гелікоптер. Якщо трасою дорога займе 40 хвилин, політ триватиме 10. Але класичні вертольоти не здають позиції. Ось такі найменші моделі сімейства Робінсон дуже популярні серед фермерів, зокрема в Австралії. Так вдається контролювати отари на безкінечних пасовищах. Бо апарат надзвичайно легкий в управлінні. Лес сам вчився літати на такій машині. За годину він споживає 30 літрів пального, як трактор. Всі прилади на одному рівні, керувати просто. І GPS так розташовано, що ви дивитеся вперед, а не вниз. Швидкість і маневреність – головні переваги гелікоптерів. Тож і в Україні створюють сучасний флот гвинтокрилів для рятувальників, поліцейських і прикордонників. З Атланти Андрій Гетьман, Максим Костенко. Факти ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.